Всім привіт! Від вас дуже багато запитань, де я беру черенок, де купити таку красу. Зараз вам трішки відповім на це запитання. Поки відповідаю, покажу вам новиночки, які вже починають розквітати. Це також єврочеренки, новинки цього року, які перші в нас в Україні. Я беру невкорінений єврочеренок, замовляю 100 штук, мінімальна кількість одного сорту. Сама його вкорінюю і потім продаю в тіктоці. У мене сторінка торгова, і я там їх продаю. Так як у мене бюджет невеликий, деякі сорти, ось так як ці, наприклад, я купляю поштучно у таких самих дівчат, як я, які замовили собі якусь кількість більшу, в когось бюджет це дозволяє, і вони собі купляють. Я собі беру невелику кількість просто на розмноження на маточники. Потім по весні, якщо є багато, мене черенка продаю, або ж восени квітучими кущами. Раніше, коли я тільки починала займатися хризантемою, я взагалі нічого не знала і купляла в таких сторінках, інтернет-магазинах, як Добродар, Флоріум і так далі. Що я хочу сказати, купляти на таких сайтах я не рекомендую, тому що якість або погана, або ж зовсім не відповідає дійсності даний їхній товар. Тому, якщо ви хочете придбати, заходьте на будь-який ресурс, такий як Facebook, чи Instagram, чи TikTok. Там багато продають звичайних людей, таких як я, черенок або ж квітучі кущі.